які заговоримо, у вас сльози на очах виступають. Вам шкода їх. З вами? Ні, підемо далі. А ви пасти там будете? Віддали своїх пісних, приїхав, я нам поки збираю, зі сьогодні. Та я не збираю, мені... Люди виїжджають вже від селя, і вона там приходить, дочка чи невістка, каже, матір, беру на 6-й, 7-й, 8-й етаж, куди ж я козу заберу, візьміть, хай вона у вас буде. Ну та нехай, тоді другі привезли, тоді там тут вчителі школи, виїхав, а комусь оставив коз, тоді туди прилетіло, а він мені дзвонить, каже, поїдь там козу одну, стінка придавила з козенятами. Дві цілих там, каже, те, пособирай їх і забери їх, хай у тебе поки побудуть до лучших времен, хай побігають. Так, кажу, у мене вже і так, ну та візьми, ну візьму, де ж їх там. Пошліть, покажу. Ходи за нами, не побігав. Та тобі. Вони от за вами тільки, так, да, ходять? Так, стою. Скажіть, що це тут у вас, запаси їжі для них? Так, да, сухарики. Оце тут сухарики. І все, що... Тут сухарики повинен бак у мене. Це ще частично з того году осталось. Ну а тут, що тут? Тут все, що... Тому муку вже он Хабіб починає їсти. Це горох. Це макарони. Це я навіть не знаю, що тут. Наскільки цих запасів ви вистачали? Спагеті. Та поки я ними не користуюся. Хліб поки в мене є. Це мене, так сказати, на чорний день.